А скажите, коли ласка, що відбувається? Скажите, коли ласка, що відбувається? Що відбувається? Представтеся, коли ласка. Мы устанавливаем личность граждан. А що здарилося? Ничего не даром. Так само затрымліваюць Павла Аракеляна і Ігора Варашкевича. А представьте, коли ласка, скажите, что відбувається? За что людей задержали? Что здарилося? Скажите, коли ласка. А вы можете За что людей представиться? задержали, скажите, пожалуйста. За что затримали людей? Они не начали играть, акции не было. Так, отойдите ну-ка назад. А что он тут есть? Это пешеходная улица. Скажите, а чому по пішохідній вулиці їздить машина? Що здарилося? Ганьба! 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 Ганьба!